Ми ставимо три крапки. Інформація. Так. Да, ми ставимо три крапки в програмі «Світанок», тому що у нас зараз починається ось такий марафон наших гостей, за якими сьогодні говорили. Отож, ми подивимося, яка ситуація в нашому місті. Так, ситуаційний центр слідкує за подіями нашого міста, і їх завдання – запобігти і покарати тих людей, які ведуть себе ненормально і проти закону. Ми підтримуємо, передаємо вітання, і Наталя Дика, представниця муніципальної поліції, вже готова розповісти, що за останню добу зафіксували ті камери, які встановлені по нашому місту. Після цього одразу поговоримо за сервіс, поговоримо за ресторанний бізнес. Сьогодні у нас в гостях, напевно, якщо брати топ, то ця людина в ньому, тому що ця людина справжній професіонал своєї справи. Отож, офіціант Олег Карпенко сьогодні поділиться секретами своєї професії. Вже скоро, тому не перемикайтеся, друзі. Зараз ситуаційний центр анонсований. Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Днями працівники муніципальної поліції склали протокол про адміністративне правопорушення на фізичну особу-підприємця за самовільне встановлення обмежувачів руху на прилеглій до магазину «Веро» території по вулиці Соборна, 95, без будь-яких погоджувальних документів. Нагадаємо, що санкція статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає накладення штрафу на юридичних осіб у розмірі від 850 до 1700 гривень. Ще один протокол про адміністративне правопорушення було складено працівниками муніципальної поліції на вінничанина за спалювання відходів рослинного походження на території загального користування по провулку Ушакова. За дане порушення правил благоустрою території міста Вінниці передбачена відповідальність згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме накладення штрафу на фізичних осіб у розмірі від 340 до 1360 гривень. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Усім хорошого дня, побачимось!